Ціни на проїзд у міському електротранспорті все ж таки підвищили. Тепер разова вартість проїзду становитиме 3 гривні замість 2. Це пов'язано з подорожчанням цін та тарифів. Так, вартість матеріалів на ремонт та технічне обслуговування рухомого складу, трамвайних шляхів та контактно-кабельних мереж підвищилась більш ніж 2 рази. Це дуже погано, що подорожав проїзд. І комунальні послуги подорожали, все подорожало, це дуже погано. Это значит, оправдано это? Ну, конечно, не оправдано. Меньше будет продуктов покупаться, меньше будем кушать. Я многодетная, я езжу бесплатно, поэтому возмущена, естественно, потому что мне приходилось бы платить. Но а что сделать? Мы ничего не можем сделать в любом случае. Как думаете, вообще это вот такое подорожание, оно оправдано? Можно ли оправдывать такое решение? А подорожание на свет, оно оправдано? Нет. Также и вот это все. Они пытаются где-то как-то заработать. В принципе, нормально. Сейчас везде цены растут. Надо просто больше денег зарабатывать, как бы, и стараться не экономить. Я думаю, не стоит. Почему? Потому что общественный транспорт у нас до такой степени, не то, що некачественний, грязний. Для тих, кому таке підвищення цін на проїзд значно вдарить по кишені, існує альтернатива. Можна придбати проїзний квиток, за яким вартість проїзду так і залишиться на рівні 2 гривень. Ми не піднімаємо ціни, не вирвемо якісь космічні. Це дійсно от той мінімум, який ми можемо дозволити собі на ціні. Мінімум. А якщо я скажу, що якщо ми сьогодні це повищаємо, що чоловік, який не може собі дозволити, зараз знаходиться, пожалуйста, на полгода купи себе проїзд, їзди по ціні 2 гривні. Ніякого порушення, в принципі, не произойде. Геннадій Труханов зауважив про якість послуг проїзду в міському електротранспорті. 5 тролейбусів за деньги бюджету і 45 тролейбусів, нових абсолютно комфортних тролейбусів, обезпечених Wi-Fi і пандусом для инвалидов, для мам с колясками. Это очень действительно качественная услуга, которую мы обеспечиваем для населения. Одесити, які пересуваються маршрутками, також занепокоєні. Чи не чекати підвищення вартості проїзду у цьому виді транспорту?